Полудень в Україні. На інтері час новин. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На сході знову загострення. Поранено 4 наших вояків. Російські найманці майже 8 десятків разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Найбільше від атак ворога потерпали опорні пункти наших захисників на Маріупольському напрямку. Там вперше за останні кілька днів бойовики гатили зградів. Обстріляли і Павлопіль. Кілька снарядів влучили у школу. Діти вже пішли на канікули, тож постраждалих немає. У Красногорівці мінометним вогнем пошкоджено 2 житлові будинки. Там побував Руслан Сміщук. Ворожі міни вдарили по Красногорівці одразу по кількох вулицях. Цей будинок був пошкоджений під час обстрілу 28 травня. І ось прилетіло знову. Це ви вже встановили, так? Ну, тобто вивалило, виходить? Так, да, це все вивалило. От він, місце тут. 82-я. Окна, це теж з цього повилітало? 125-го. А це вже передові позиції під Старогнатівкою, неподалік Волновахи. У посадках навпроти вже окопи противника. На дорозі біля них можна розгледіти залишки підбитої вантажівки. Нею найманці намагалися підвести боєприпаси, але їх підбили. Останніми днями тут досить тихо, проте бійці розповідають, за ними постійно стежать безпілотники бойовиків. Перша посадка внизу, вони нас погано бачать, перші посадки, а ми їх отлично бачимо. Я ось 3 дні вже на посту стою, то 3 дні я наблюдаю, в одне время постійно летять 2-3 штучки, за 2 часа по-любому. А ви їх так, як збиваєте, не збиваєте? Ну, його збити дуже важко автоматом, дуже важко. Ну, налякали трасірами, полетів далі. Кілька днів тому до цих окопів уночі намагалася підійти ворожа група. Проте її побачили в тепловізор і відкрили вогонь на ураження. А підходили на метрів 500, були замечені в тепловізор. Після того ми зв'язалися з сусідами, відработали в них. А осматривають наші вогневі позиції, де що тобто, знаходиться. Чи є, чи дежурять, чи не дежурять, чи їх замітять, чи не замітять їхню роботу. Артем воює ще із 2014-го. Розказує, як того року зі своїм загоном вирушив до сірої зони забрати загиблих. Раптово зустріли таку ж команду – ворога. З'ясувалося, що загиблі побратими вже не на нейтральній, а на підконтрольній бойовикам території. Тоді Артем просто пішов на перемовини. Відчуття якесь, щоб було таке, ну, незрозуміло. Неопределеність, мабуть, це найхуже. Ну, що є в житті. Я просто стою і вже чекаю, чого чекати до своїх, як не крути, метрів 500-600 за спиною, а вони отут, от рядом, я перед ними. Ну, але все-таки рішення прийняли їхнє командування і дали добро. Під'їхала наша машина, розділись. Ну, тобто футболки, штани, таке все. Тобто ні зброї, нічого з собою не було. І вже разом з цим бусом поїхали на сам пункт пропуску. Артемові вдалося повернути 4 загиблих бійців. Їх він викопував із братської могили. Чоловік 50-60, тобто вийшла в ряд, за їжами стояли і просто дивились, наблюдали на цю всю картину, що вони. Коли вже почали копати, ну, почали задавати, як обычно, право, тобто чисто провокативні питання, вони розуміють, що у нас ситуація не зовсім вигідна. Військовий каже, хоч вже минуло майже 3 роки, досі пам'ятає ті хвилини під ворожими дулами. Його війна за полеглих побратимів триває. Руслан Сміщук, Вадим Ривун, Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». В районі Авдіївки вже почали лагодити лінію електропередач. Спочатку сапери обстежать територію, розмінують небезпечні ділянки, а вже тоді до роботи візьмуться електрики. Спільний центр координації вогню дав гарантії тиші, повідомив очільник Донеччини Павло Жебрівський. На місці також працюватимуть спостерігачі ОБСЄ. Нагадаю, 4 червня бойовики перебили лінію електропередач, живить Донецьку фільтрувальну станцію. Без води лишилася Авдіївка і частина Ясинувацького району. Технічну воду містянам підвозять у цистернах рятувальники, а питну – Червоний Хрест. Бойовики не пустили групу ОБСЄ на шахту Черкаська, щоб перевірити, чи не заховане там важке озброєння. Спостерігачі приїхали до окупованого Зимогір'я на Луганщині, але проїзд їм заборонив так званий начальник служби охорони, йдеться у звіті місії. Окрім нього, на території патруль зафіксував іще 6 озброєних чоловіків у військовій формі. У Кривому Розі вранці стався обвал у шахті «Октябрська». Під завалом опинився один гірник, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. До рятувальних робіт залучено 18 співробітників ДСНС.
У Броварах напередодні ввечері на ходу загорілася маршрутка з пасажирами. Очевидці кажуть, що спочатку у салоні стався вибух. На цей момент там було близько 10 пасажирів. Ніхто не постраждав, але водій маршрутки отримав опіки, коли намагався загасити полум'я. За версією Держслужби з надзвичайних ситуацій, причиною пожежі стало коротке замикання у проводці. Пожежу на складах під Києвом загасили. Горіли пилорама, ангари з розчинниками і м'якими іграшками. З вогнем майже півдоби боролися 40 рятувальників. Вигоріло 1500 квадратних метрів. Займання на оптовій базі сталося напередодні в Броварах. Найдовше гасили склад деревини. Приміщення вигоріло майже вщент. За словами вогнеборців, від високої температури металеві конструкції розжарилися до білого кольору. Причину пожежі ще не встановили, слідчі допитують свідків і з'ясовують, кому належать склади і хто їх орендував. В Україні спалах ботулізму – це гостре інфекційне захворювання. За останні 10 днів постраждали 7 людей. У Херсоні ушпиталили 47-річного чоловіка, а в Сумах до лікарні у тяжкому стані потрапив фельдшер екстреної медицини. І ще 3 випадки зараження за останній тиждень зафіксували у Києві. Одна людина померла. На Вінниччині 2 випадки зараження. Усі пацієнти купували та їли в'ялену рибу, вироблену на приватному підприємстві Світловодську Кіровоградської області. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення санітарних правил. Примітно, що сироватки проти ботулізму в Україні немає вже 3 роки. Як пояснило Міністерство охорони здоров'я, дія сертифікату про держреєстрацію препарату російського виробництва закінчилась у 2014-му, і лише тепер почався процес реєстрації вакцин французького виробництва. У місті Городище на Черкащині ось уже 10 років із кранів тече брудна вода. Перевірки показали, що в нічі не вся таблиця Менделєєва, а все через водопровід. Там немає елементарних фільтрів, і вода в райцентр подається без будь-якого очищення. Тему продовжить Станіслав Кухарчук. Уже не перший рік родина Володимира користується побутовими вугільними фільтрами. Змінювати їх доводиться щомісяця. Це вугільний фільтр, він забруднюється, але він же ж коштує там 60 гривень. Та фільтри не єдина проблема місцевих. Цю воду навіть комунікації не витримують, запевняє сантехнік Віталій. Він показує шматок труби, яку напередодні вирізав після пориву водопроводу у цій п'ятиповерхівці. Усередині земля, глина та мул. Оце в кожному квартирі. Водопровідну систему в райцентрі капітально не ремонтували вже понад 50 років. Час від часу тільки латають труби. Міський водогін качає воду з 4 свердловин. Ось цей колодязь забезпечує водою цілий мікрорайон. Ще тиждень тому тут не було ні огорожі, ні люків. А сам резервуар був прикритий лише дерев'яним піддоном. Працівники визнають, у насосній станції ніколи не встановлювали навіть елементарних фільтрів. Фільтрів немає, якщо розумієте. Ну, ви ж не бачите, я їх зробив. Така ж ситуація з очищенням і на 3 інших водозаборах. Яку воду доводиться пити жителям Городища, знають у місцевому відділенні Черкаського лабораторного центру. За результатами аналізу, вміст солею в воді перевищує норму в 1,5 рази, а нітратів – удвічі. Цю воду можна використовувати тільки для технічних потреб. Тому що висока кількість нітратів у дітей виникає метгемоглобінемія. Щоправда, жителям райцентру ні комунальники, ні місцева влада результатів перевірки води так і не показали. Перший заступник голови міста відповісти на запитання, чому подають воду без попереднього очищення, не може. Нарікає на директора комунального підприємства, звільненого кілька тижнів тому. Ну я ж не можу людину заставити із рахунку перерахувати гроші і придбати фільтр. Так само, як і говорилось про станції до очистки води на центральному водогоні. Він же ваш безпосередній. Я розумію, що безпосередній. Ну, значить, як вам правильно сказати? Вказівки я давав, а вони не виконувалися. Поки чиновники перекладають відповідальність один на одного, жителям містечка доводиться пити воду з нітратами. Іншої альтернативи в них немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. В результаті авіаударів міжнародної коаліції у сирійському місті Рака загинули понад 20 мирних жителів. Серед них багато жінок і дітей. Про це повідомила Сирійська наглядова рада з прав людини. На момент авіаудару місцеві жителі намагались залишити захоплений діл міста, кажуть правозахисники.
і звинувачують союзників у тому, що останнім часом кількість випадкових жертв серед цивільних різко зросла. Вони пов'язуються з радикальною політикою Трампа щодо ісламістів. Найближчим часом підтримуваний США альянс планує почати масштабний наступ на місто і вибити з нього джихадистів. Ісламська держава взяла на себе відповідальність за теракт в австралійському Мельбурні. Виконавцем був 29-річний сомалійський біженець Якуб Хайре. Злочинця нещодавно достроково звільнили з в'язниці. Бойовика поліцейські знешкодили на місці. Нагадаю, вчора Хайре відкрив стрілянину в житловому будинку, вбив чоловіка, взяв заручниці жінку і поранив двох поліцейських. Не розумію, як цю людину звільнили достроково. Злочинець має довгий список насильницьких дій. Наголошую, дуже довгий список. Це серйозно. Австралійці мають бути впевнені, що люди, які становлять загрозу їхній безпеці, ніколи не отримають умовно-дострокового звільнення з в'язниці. А британська поліція назвала імена двох лондонських терористів. Це 30-річний Рашид Редуан і молодший за нього на 3 роки Гурам Бат. Обох на місці теракту застрелили поліцейські. Чоловіки жили в Лондоні, спецслужби знали про їхні радикальні погляди, проте не мали інформації про підготовку теракту. За підозру в нападі затримали ще 12 людей, але згодом всіх відпустили. Нагадаю, внаслідок нічної атаки в Лондоні в суботу загинули 7 людей, ще з півсотні поранені. Через теракти, скоєні ісламістами у Великій Британії та Австралії, Дональд Трамп хоче знову заборонити в'їжджати до Сполучених Штатів громадянам кількох мусульманських країн. У своєму твіттері він написав: «Потрібна не коректність, а заборона на в'їзд людям з небезпечних країн. Тільки так можна захистити американців», вважає Трамп. Нагадаю, президент США вже двічі видавав міграційні укази щодо заборони в'їзду громадянам Іраку, Сирії, Ірану, Лівії, Сомалі, Судану та Ємену. Згодом суд їх скасував як дискримінаційні. У Сполучених Штатах затримали співробітницю федеральної установи за злив інформації про втручання росіян у вибори американського президента. Reality Winner працювала на агентство національної безпеки країни і передала секретні документи працівникам ЗМІ. Таємну доповідь американської розвідки оприлюднило американське видання Intercept. Документ містить детальну інформацію про те, що за день до голосування комп'ютери виборчих комісій атакували хакери головного розвідуправління Росії. Відомо, що російська розвідка здійснювала кібератаки на постачальника програмного забезпечення для системи голосування. Чехія відмовилась приймати біженців за квотами Євросоюзу. Прага офіційно виступила проти рішення Брюсселя щодо розподілу переселенців в межах Євросоюзу. Урядовці пояснили відмову тим, що система не працює, а ситуація з безпекою змінилася після останніх терактів у Європі. Згідно з квотами, Чехія мала прийняти понад 2,5 тисячі прохачів притулку. Чорногорія відтепер офіційно член НАТО. Напередодні у Вашингтоні відбулася урочиста церемонія, транслював її сайт Державного департаменту США. Заступникові держсекретаря Сполучених Штатів Томасу Шеннону передали протоколи про вступ країни до Північно-Атлантичного альянсу. Участь у заході взяли прем'єр Чорногорії і генсек НАТО. Завтра прапор Балканської країни піднімуть над штаб-квартиру альянсу у Брюсселі. Чорногорія взяла на себе відповідальність і провела всі необхідні реформи. Зокрема, модернізувала армію та покращила її оперативні можливості. Ми стали членами найбільш успішного та потужного альянсу в історії, який вирішує найважливіші проблеми світу. Членство в НАТО означає стабільність та пріоритет євроатлантичних демократичних цінностей, спрямованих на подальше процвітання країни. Росія, Іран та міжнародний тероризм – основні загрози сучасного світу. У цьому переконаний віце-президент США Майкл Пенс, про що і заявив на засіданні Північно-Атлантичної ради НАТО. Він наголосив, що Росія намагається силою розширити свої кордони, а Іран розхитує Близький Схід, тож ситуація зараз дуже небезпечна. Пенс попередив, що в разі відкритої агресії країни Альянсу згуртуються і дадуть гідну відсіч. У Москві напередодні оголосили вирок директорці бібліотеки української літератури. Наталю Шаріну визнали винною в екстремізмі і дали 4 роки умовно. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International розкритикувала вирок як необґрунтований і політично вмотивований.
Останні 19 місяців вона провела під домашнім арештом. Після оголошення вироку колишня директорка бібліотеки української літератури в Москві вперше поговорила з журналістами. Приговор взагалі не відповідає дійсності. І мені дуже жаль, що все те, що було тут на протягом 7 місяців, собственно говоря, ні одного довода нашого не було учтено, це перше. Но в то же время ні единого свидетельства, ні по одной статті ніхто в судебному розбирательстві не дав. Тепер Шаріна збирається на лікування. Перед одним із попередніх засідань конвой зламав жінці хребет, транспортуючи її до суду. Наталі Шаріній висунули звинувачення в екстремізмі. На думку слідчого комітету, в бібліотеці жінка нібито пропагувала книжку Корчинського «Війна в натовпі». Колеги переконані, заборонену в Росії літературу підкинули під час обшуків. Після 2014 року слідчий комітет зацікавився всім, що пов'язане з Україною. Бібліотекою в російській столиці також. Це якраз у тому приміщенні, яке напроти відділу обробки, десь на якійсь поличці укромна. От, лежав отакий стосик книжок невеличкий, брошурок. І зверху була, це я сам бачив, я встиг це зафіксувати, коли вони демонстрували, книжка Дмитра Корчинського, яку я ніколи раніше в бібліотеці не бачив. Захисники Шаріної заявили, що рішення оскаржать. До речі, у цій справі адвокат Іван Павлов виступає як фігурант. Російські слідчі, окрім екстремізму, звинуватили Шаріну ще в розтрачуванні бібліотечних коштів. Нібито вона оплатила ними послуги своїх адвокатів. Прокуратура вироком Наталі Шаріної задоволена і оскаржувати його не збирається. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер. Литва почала зводити мур на кордоні з Росією. Напередодні міністр внутрішніх справ країни закопав символічний стовп в районі, який межує з Калінінградською областю. Там побудують металеву огорожу за вишки майже 3 метри зі спостережним обладнанням і колючим дротом. Огорожу зводять на ділянці протяжністю 45 кілометрів. Литва вже модернізувала 109 кілометрів свого кордону. До 2020 року країна планує укріпити фортифікації на кордоні з Білоруссю. У нас є досвід Естонії, коли у 2014-му влада країни звинуватила Росію у викраденні офіцера естонської армії. Ми вирішили звести мур, щоб таких випадків надалі не було. Кордон з Росією – пріоритетний напрямок. Наш парламент надав спеціальний грант у 3 мільйони 600 тисяч євро. Ми витратимо ці гроші на будівництво та модернізацію кордону з Федерацією. В Індії запустили найбільшу ракету в історії країни. Її вага 640 тонн. Космоліт будували 15 років. Він здатен вивести на орбіту супутники масою до 4 тонн. Це рекорд для індійської космічної індустрії. Розробники кажуть, в разі успіху місії в космос можна буде посилати індійських астронавтів. 12 людей постраждали в Перу під час забігу биків. Тварин випустили на площі міста Уанкавеліка. Люди дражнили розлючених биків, а потім тікали в різні боки. Одного чоловіка бугай таки підважив рогами, інші потрапили під копита. Більшість постраждали у тисневі. Такі розваги з биками традиційні в країнах Латинської Америки. У Сполучених Штатах скаліченого коня доставили до лікарні гелікоптером. Скакун впав на крутому спуску в національному парку поблизу Лос-Анджелеса і пошкодив ноги. Рятувальники вирішили переправити бідолаху до ветеринарної клініки повітрям, та на борт гвинтокрила кінь би ніяк не помістився. Тож тварину довелося прив'язати мотузками до машини і перенести через парк. Нову розвагу для туристів і жителів Парижа встановили на Ейфелевій вежі. Тепер можна з вітерцем спуститися із третього поверху споруди. Це приблизно 120 метрів над землею. Як працює тролей і що відчувають сміливці, які зважились на спуск, розкажуть мої колеги. Усім сміливцям одягають шоломи, чіпляють страховку та бажають гарного спуску. Звідси весь Париж немов на долоні. Висота на рівні 40-го поверху. Крок уперед і людина мчить униз. Колись таким зіплайном уперше спустилася нинішня директорка атракціону на Ейфелевій вежі Франсуаза Бресон. Ці враження закарбуються в пам'яті назавжди. Спочатку я не наважувалася, довго тупцювала перед зіплайном, але потім все-таки ризикнула і отримала неймовірне задоволення. Шкода тільки, що це все тривало трохи більше хвилини.
Влітку охочих прокататися з вітерцем і побачити Париж з висоти пташиного польоту дуже багато. Перевірити силу духу приходять здебільшого молодь. Я дуже задоволена, не можу дочекатися спуску. Але, чесно, страху немає. Дуже люблю висоту, тому ця пригода мене зовсім не лякає. Відчуття різні. Спершу здається, що ти помреш. Потім, під час спуску, так само переживаєш за власне життя. Але все одно щоразу приходиш сюди, щоб знову все повторилося. Це просто неймовірно. Цими днями в Парижі закінчується відкритий чемпіонат Франції з тенісу, легендарний Ролан Гарос. До встановлення тролея залучився оргкомітет турніру. Кажуть, швидкість спуску з зіплайну сягає 90 км на годину. І з такою швидкістю тенісний м'яч летить на турнірі. Дуже сподіваюся, що наші відвідувачі не боятимуться, але ще більше хочеться, щоб людям просто сподобалося. Ми вже тестували такі тролеї раніше, і знаєте, люди йшли від нас із широкою усмішкою. Зараз маємо незвичайний досвід, адже влаштували шоу під час тенісного турніру «Ролан Гарос». За задумом організаторів, люди приземляються з тролея прямо на спеціальну платформу у фан-зоні. Там розташовані монітори для перегляду тенісних поєдинків «Ролан Гарос». Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Перший міжнародний оперний фестиваль «Просто небо» прийшов на Вінниччині. Влаштували його на території легендарного палацу Потоцьких. Враженнями від музичних прем'єр українських та європейських зірок поділилася Анастасія Старовойт. Шанувальники опери готувалися до фестивалю заздалегідь, аби побачити дводенну концертну програму. Дехто навіть ночував поблизу палацу. Найзавзятіші фанати власноруч створювали собі образ. Особенно у нас тяжело дались шляпки, это мы делали своими руками. Мы вспомнили о том, что нужен хороший дресс-код уже в последний момент, и мы делали до полуночи. Это Алиса в стране чудес. У 17-19 століттях у палаці Потоцьких був власний симфонічний оркестр, оперна і балетні трупи. Щороку тут відбувалися постановки опер, пишні бали і маскарадні концерти. Цього року традиції у так званому Подільському Версалі відроджуються. Вітаємо вас на міжнародному Операфест Тульчин! Концертні версії та арії з відомих опер і, звичайно, сучасні мюзикли. Музичну складову підбирали так, аби вона знайшла свого шанувальника. Байдужих не залишилося. Потрібно, ну, більше ходити на такі мероприємства, що збагачуватися цим всім і насолоджуватися потрібно. Це вже стереотип, коли кажуть, що опера – це застарілий вид мистецтва. Неправда. Це основа основ всіх музик. І її відкрили по-сучасному. І люди, скільки глядачів прийшло за два дні на фестиваль, це можна тільки підтвердити. Над ідеєю та проєктом цього дійства організатори працювали більше року. Невипадковим стало й місце проведення. Коли в наявності є матеріально-культурна спадщина, наприклад, така як палац Потоцьких в даному випадку, ми і історичні традиції, які пов'язані в першу чергу з оперним мистецтвом, звичайно, є дуже органічним об'єднати історичні традиції, наявність матеріально-культурної спадщини. Для чого? Для того, щоб привернути увагу до цього об'єкту. Протягом двох днів фестиваль відвідали понад 15 тисяч глядачів. Його ідейники впевнені, у майбутньому він не поступатиметься оперному фестивалю у Райсбергському палаці, який щороку відвідують перші особи країн Європи і десятки тисяч туристів. Анастасія Старовойт, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер», Вінницька область. Ну, а ми сподіваємось на вашу увагу о 17:40. Саме тоді наступний випуск новин. Тож до зустрічі ввечері.